За останні 24 години діагноз коронавірус почули 484 жителі Одеської області. З них 242 – одесити. Загальна кількість інфікованих з початку пандемії становить 24 112 осіб. За останню добу від ускладнень, спричинених коронавірусною інфекцією, життя пішло 16 людей. Це найбільший добовий приріст за весь час. Отож, загальна кількість померлих в Одеській області становить 375. Це 1,5% від загальної кількості усіх інфікованих. Голова Одеської облдержадміністрації зазначив, що хоча й відсоток малий, але ставитися до пандемії варто з пересторогою. Хотів би звернутися до всіх громадян, до всіх мешканців Одеської області, поберегти своє здоров'я та здоров'я медичного персоналу, медичних працівників, які майже цілодобово працюють задля того, аби вилікувати та допомогти людям, які звертаються до стаціонару, до лікарень за допомогою. Давайте будемо над готовими і над сумлінними з точки зору відповідальності, яка лежить зараз на кожному з нас в контексті коронавірусної інфекції. Станом на 30 жовтня в одеських інфекційних лікарнях першої хвилі для госпіталізації хворих з підтвердженим діагнозом COVID-19 є 101 вільна койка. В Одеській області вже задіяно 1500 місць. Губернатор Одещини розповів, що у разі необхідності буде розгорнуто ще 7 лікарень по області. 4 з них будуть розташовані в Одесі. Кількість випадків коронавірусу рівномірно фіксується в Одесі та в районних центрах. Якщо аналізувати захворюваність по адміністративним територіям, найвищі рівні її зареєстровані в містах Біляївка, Ізмаїл, Теплодар, а також Балтському, Березівському, Іванівському, Овідіопольському, Подільському, Савранському, Саратському, Ліманському та Татарбунарському районах Одеської області. Зазначимо, що з 2 листопада буде оновлена карта карантинних зон. Усі перелічені райони потрапляють до червоної, а ось Одеса залишається у помаранчевій зоні.